Христос рождається, славімо Його. Дорогі у Христі, в різдвяній коляді Бог предвічний, ми співаємо «Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився». Сьогодні світ потребує спасіння. Сьогодні Україна, як ніколи, потребує спасіння. Сьогодні кожен з нас потребує спасіння, яке приносить дитятко Ісус. Щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Нехай всемогутній Господь сьогодні спогляне своїм милостивим поглядом на весь український народ. Вислухає незліченні благання наших братів і сестер та дарує нам правдивий мир, який походить від Христа. Бажаю вам веселих різдвяних свят. Christ is born, let us glorify Him. Beloved in Christ, in the Christmas carol, God Eternal, we sing, He came today from heaven to save all His people, and He was comforted. Today the world needs salvation. Today Ukraine needs salvation more than ever. Today each of us needs the salvation that the child Jesus brings. I cordially greet you on the Feast of the Nativity. May the Almighty God look with His merciful gaze on the entire Ukrainian nation today. Listen to the countless pleas of our brothers and sisters and grant us true peace that Christ alone brings. Merry Christmas.